російському Сочі офіційно стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри на стадіоні Фішт. Урочиста церемонія відкриття розпочнеться символічно о 20:14 за московським часом. Сценарій відкриття, яке триватиме 3 години, тримають у секреті. Загалом побачити відкриття Олімпіади зможуть 30 тисяч глядачів на арені та 3 мільярди телеглядачів. Чекають і поважних гостей. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що на відкритті будуть 44 президенти. Водночас президент США Барак Обама, Франції Франсуа Оланд, Литви Даля Грибаускайте заявили про небажання їхати на Олімпіаду через політику, яку проводить Росія. Сьогодні на відкриття до Сочі прибуде Віктор Янукович. Він має зустрітися із Володимиром Путіним. Протягом ігор у Сочі, які триватимуть до 23 лютого, розіграють 98 комплектів медалей у 15 видах спорту. Честь України захищатимуть 43 спортсмени у 9 дисциплінах. Найбільше шансів на медалі у наших біатлоністок. Олімпійські ігри – це передусім свято спорту і міжнародної співдружності, нагадав напередодні президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Тут зібралося багато різних людей, але нас об'єднує одна мета. Як спортсмени в Олімпійському селищі, вони між собою суперники, але водночас всі олімпійська сім'я. Дозвольте нам поширювати цей олімпійський дух.